всі іноземці, незалежно від їхнього громадянства, мають однакові права та свободи на території нашої держави. Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну було запроваджено воєнний стан, що створив певні обмеження, які стосуються всіх, хто перебуває в Україні. Євгеній Єнін наголосив, що з 1 липня цього року почав діяти візовий режим для росіян, але навіть з візою для них діють обмеження перетину кордону. Навіть наявність такої візи в паспорті іноземця не є 100% гарантією потрапляння в Україну. Безпосереднє рішення про пропуск іноземця в Україну приймає конкретна посадова особа Державної прикордонної служби в пункті пропуску. Наразі на території нашої держави немає жодного безпечного місця. Кожен, хто перебуває в Україні, у тому числі іноземці, мають в першу чергу особисто дбати про свою безпеку. Зокрема, дотримуватися комендантської години та ховатися в укриття під час повітряної тривоги та ракетної небезпеки. Ми бачимо цифри понад 22 тисячі об'єктів цивільних вражених і всього близько 300 військових об'єктів. Ми бачимо, як крилаті ракети пролітають безпосередньо над об'єктами ядерної енергетики. Ми бачимо втручання ворожих ракет в об'єкти критичної інфраструктури, хімічні виробництва. Ми бачимо, що ворог вражає як об'єкти культурної спадщини, в тому числі релігійні споруди, торговельні центри, школи. Все може стати об'єктом ракетно-бомбових ударів нашого ворога. Саме тому при в'їзді на територію України іноземці мають чітко зважати на те, що українська держава не може повною мірою гарантувати їхню безпеку, як це було, наприклад, в мирний час.